Телеканал «Експорт» вітає вас, друзі, на матчі чемпіонату української хокейної ліги між Кременчуком та Крижаним Вовками. Протягом сезону команди зустрічалися вже 4 рази і 4 рази перемагали саме містяни. Та і що взагалі казати, наразі команда Олександра Савицького йде першою, має у своєму активі 56 очок за 21 матч, 128 закинутих шайб, лише 25 пропущених, тобто дуже сильний склад зібрався у цьому сезоні під кермом Олександра Савицького. І ось сьогодні Вовкам буде непросто, але команда Руслана Борисенка іноді може здивувати. І будемо сподіватися, що сьогодні також у нас буде не бій фаворита з аутсайдером, а рівна, цікава, інтригуюча гра. Що ж, матч для вас коментує Євгеній Шульмейстер. Поїхали. Перше вкидання у нас за Вовками. Разу шайбу підкоплюють. Нюанс Ісак. Закидання вперед. Тут у нас перший шайбі В'ячеслав Новицький. Штовханина біля борту. Ілля Чуйков намагається шайбу здобути. Сергій Микульчик підключався, намагався під нього відкриватися, але шайбу втратив Чуйков. Тут же відповідь місцевої команди. Микульчик на Чуйкова віддав. Вже у зоні суперника знову Вовки перебувають. Кульчик протискав там. Бачили ми Ілю Бобрусєва. Але все ж Вовки шайбою не заволоділи. І зараз будуть першу таку свою конструктивну атаку намагатися провести кременчужани. Довга передача. Грицьких. Олександр Пукс приймає довгу шайбу, підсумку і втрачає. Микола Дворник забрав у Пукса шайбу. Чинников. Чинников на Федосова. Федосов вривається в зону суперника. Федосов, кидок. Але у захисника шайба влучає. Дворник. По борту віддає на партнера. Довга передача у центр ігрового майданчику. Новиченко. Передача по борту і відгук вона знаходить. Все одно боротьбі у кішабі втрачають. Вже три атаки було у підопічних Руслана Борисенка, але поки що жодного кидка не зупиняє В'ячеслав Новицький, а ось у гру вже вступає у нас Микита Петленко. Небезпечно досить щойно було. І є перший сейф у нашій грі. Бачимо лише на третій хвилині. Перший кидок ми з вами побачили. Сак веде передачу на фланг. Фроленко довга діагональ. Микита Шабанов за воротами. Начікова шайбу їх віддати. Штовхають Чуйкова. Велесав Грицький штовхав, але все в межах правил. Толстишко. Чекає на партнері Толстишко з Мінуланом. Вийшов Олександр Савицький провести. Передача від Толстишка. Чимому свисток. Зупиняє гру Петленко. Кидання. До речі, якщо не помиляюсь, це в нас перше вкидання матч. Ну, окрім стартового, звісно. Тобто зупинок не було зовсім до цієї 3 хвилини. Федосов. Федосов.
Центр передача, вона проходить. Дворник. Погану передачу від очільникова отримав Дворник. Одразу ж кидок завдає. Оксана Новицький своєю пасткою нівелює небезпеку біля своїх воріт. Цю шайбу і тут вкидання. Непогано у захисті кияни діють. Бачимо, не дають з першої спроби вірватися у свою зону суперникам. Проте все ж Ігор Сіранов це робить. Передача від нього небезпечно може бути, але ні. Спокійно відігрують знову ж таки у захисті вовки, йдуть вперед. Друга. Зупинка в нашому поєдинку. Ось кидання проведено і шайба. Спочатку здалося, що кременчужани нею володіють. По борту передачу там віддавали, але на підхопленні лише Довиченко опинився. Хокеїст Крижаних Вовків одразу ж пішов шайбу вперед, але бачимо, втратив її. Підсумку потрібно повертатися і захищатися, бо тут Дмитро Орлов. Ігорим снарядом. На Пукса шайбу віддавав. Пукс задає кидок. Технічно грає Дмитро Орлов. Передачу встигає віддати на Пукса. Не досить точно. У боротьбі доводиться шайбу собі кременчужанам виборювати, і вдається Сазонов. Пукса тут з близької відстані проштовхнути під чітками шайбу Петленку намагалися, але нічого з цього не вийшло. Тисак йде передачу у боротьбу, там Сергій Микульчик, Шабанов по борту відкривався. Але передача не послідувала. Неогак. Остушко розпочинає атаку, віддав передачу. Тут ще один пас, вже у зоні суперника. Ні, чуємо ми, що Іван Савченко трошки рано шайбу за синю лінію завів. Там ще хтось з гравців його команди у зоні суперника перебував, тому офсайд. Ринкчан технічно обходить Толстушка, але ось Івана Савченко бійти не зміг. Той перший на шайбі був, і ось тепер вже віддав її на Толстушка. Той за воротами не поспішає. Ворона не стояв на ногах, його пресингували, і шайбу він втратив. Відповідь Вовків. Руслан Лісін закидає шайбу вперед. Але адресатом цієї передачі ніхто, товариші по команді, не став. Лише зараз у боротьбі, бачимо, повертають собі. Шайбу кияни. Намагаються якось закріпитися у зоні суперника, але не так це просто.
повертає в черговий раз Фроленко шайбу за ворота. Не вона Сисака. Тут накисував Кирило Фроленко силовий. Це в межах правил. Почули, як трибуни видихнули. Тут небезпечно може бути. І Шабанов, ні. Якщо по-бейсбольному зреагував на цей епізод, було б досить цікаво подивитися, чи б зміг цей постріл парирувати Новицький. Рахунок незмінним залишається. Позаду 8 хвилин ігрового часу. Тут непогано відробляє. Бачимо технічно, як і небезпечно. Один дотик. Шабанов намагався перевести шайбу у ворота. В'ячеслав Новицький був готовий до цього. Кисельов віддав передачу. Помилка у захисті. Шайба знову у Кисельова. Комбінація. І який шпагат зараз сідає в нас Микита Петленко. Рахунок незмінним залишає. Хоча б здавалося, що лише підняти шайбу залишається там партнеру Кисельова. Але ось не зміг. Один дотик намагається грати. Підопічні Савицького, але ось непогано зони криють, бачимо, вовки. Не вдається так просто розхитати захист суперника кременчужанам. І ось шайбу втрачають. Сіранов технічно грає, але Петленко демонструє сьогодні, що досить серйозно налаштований на цей матч. Не перший сейв від нього ми бачимо. Це цікавий епізод, от кременчужани дали себе підсупити, подарували шайбу суперникам, і вовки ледь-ледь не скористалися цим подарунком. Кидок Пукса. Знову Петленко у грі. Микита Петленко сьогодні основний. Максим Дуе. Запасний голкіпер, другий. Кришпенс дає у центр. Тут Олександр Пукс, але чомусь листок офсайд. Зафіксовано неправильну хіт-зону, і це вкидання. Кришпенс не міг Вадим Кришпенс увійти в зону суперника одразу, як отримав шайбу. Там ще один з його товаришів по команді перебував. Орлов, кидок! Дмитро Орлов відкриває рахунок у нашому матчі. Найкращий бомбардир української хокейної ліги. Це кидає першу шайбу, виводить Кременчук вперед. 1-0. Така ситуація, бачимо, навіть, можливо, десь і пощастило, що шайба саме опинилася на гаку Дмитра Орлова. Адже там така невеличка штовханина була на вході в зону, і саме шайба на хід Дмитру відлетіла, але той не розгубився і розпорядився як потрібно найкращому форварду. Не тільки своєї команди, а взагалі усієї ліги. І підсумку 10 хвилин. 10 хвилин вистачило, аби прошити Микиту Петленка, але не будемо забувати, який до цього сейв робив. Навіть не самий складний кидок був у цьому випадку.
І складніші, більш складніші сьогодні вже парирував Микита Петленко, але ось і так по-більярдному. Петро Орлов відправив шайбу і 1-0. Руслан Лісін, довгий парашутик від нього. Потрібно швидко повертатися, адже лише двоє хокеїстів крижних ловків у захисті. Кидок, це гол! Який снайперський постріл. Побачили, ми змістився Володимир Чердак у центр. Вирішив кинути сам і павутиння. З-під хрестовини Микити Петленка знімає. Володимир Чердак, 2-0. Дуже швидко закидає другу шайбу. І допічний Олександра Савицького. Дивимося ще раз, повторюсь. Чердак входить одного захисника. Руслан Лісін це був і прошиває у ближню 9. Перебрав Руслана Лісіна на такому хибному русі. Тайм-аут, бачимо, Руслан Борисенко бере. По перші 10 хвилин досить гідно себе демонстрували вовки. І в атаки ходили, і непогано в захисті відігравали. Ось після першої пропущеної бачимо, щось не так стало в команді Руслана Борисенка. Одразу ж другу пропускають. Хоча ось якраз ця друга шайба, вона більш така індивідуальна, якщо порівнювати з першою. Тут Володимир Чердак набрав швидкість крейсерську. Ось це бачимо помилка, яка зараз Кисельов віддав передачу. Небезпечний це гол Єгор Саранов. 3-0. Не допоміг тайм-аут підопічним Руслана Борисенка. Бачимо, три шайби вони протягом двох хвилин пропускають. І взагалі команда не виглядає так, як виглядала у стартові 10 хвилин. Задоволені трибуни. Ось вже така впевнена перевага на самому старті нашого матчу. Бачимо, що Єгор Сіранов там на п'ятаку сам залишився. Трішки незрозуміло, що Олександр Воронін... робив під справу від голкіпера стійкою, адже потрібно було накривати Ігоря Саранова, який сам у підсумку і залишився перед на п'ятаку. 3-0. Навіть не дві хвилини вистачило, а півтори, аби закинути три шайби Кременчужанам. Кидок від Кисельова. Повстійку шайба проходить. Знову передача від Новицької. Вона проходить. Але вже наступна в один дотик на Миколу Кисельова. Ні. Там багато захисників було. Відповідь вовків. Бойових встиг передачу віддати. Дмитро Орлов, автор першої закинути шайби. Орлов технічно віддав передачу на дальню стійку. Там знову ж таки був Микола Кисельов. Тривалий час досить цей форвард перебуває на льоду. По футбольному бачимо, що Новицький як шайби віддає. Тут небезпечно могло бути, якби шайба не зірвалася. Як технічно зараз Орлов обіграє Вороніна. Петро Орлов знову технічно грає. Російський легіонер. Кидок з гострого кута від Олександра Пукса. Зацементував там Микита Петленко. Праву стійку. І не прийшла шайба у ворота.
Відповідь крижаних хуків Шабанов. Небезпечно. У Грицьких шайбу зміг поцупити. Там Сергій Микульчик підключався, намагався допомогти Шабанову, але ось не встиг. Лячуйков. Кришпенс вчасно ключку підставляє. Чуйков. За ворота віддає Шабанов. Його притискає Владислав Грицьких. І відбуваються кременчужани. Не без проблем, але відбуваються. І розпочинають свою атаку. Дмитро Орлов. Івана Сисака на віражі обходить, але Воронін його зустрічає силовим. Бачимо, шайбу забирає. Йде передача у власній зоні. І ось обрізка була в нейтральній зоні. Та все гаразд. Підстраховують на одного ловки. Трошки зібралися після такого жорсткого нокдауну. Три шайби. Потрібно було збиратися вже після першої пропущеної. Але ось бачимо, так швидко кременчужани реалізували ще дві. Що і оком ліпнути не встигли. Ось тут кидок від Овчинникова, але зовнішню сторону сітки влучає Олексій. Екс-капітан крижаних хоків, кидок. Шайба у Тимура Гриценка. Влітає. Допоміг він зараз своєму голкіперу Федосов. Іван Федосов по борту віддає на Миколу Дворника. Але ж ключку втратив там Микола Дворник, тому, звичайно ж, у футбольному шайбу не поведеш. Олексій Ворона помиляється при передачі на Савченка, але рикошетом шайба до Гриценка відлітає. Гриценко також помиляється. На синю лінію на Грицьких намагався дати передачу. Микола Дворник. На Удовиченка пас. З розвороту Удовиченко. А бачимо, лівий щиток ноги кладе на лід. Вячеслав Новицький таким чином команду свою рятує. Ворона встигає передачу віддати. Небезпечно досить. Ні, немає голу. Бачимо, репіктор руками розводить. Нагадує там небезпечні моменти. Ось момент Шабанова. Тут Микульчик, бачимо, підключався, але трошки не встиг. Удовиченко його кидок з розвороту. Вистачає моментів у вовків, але з реалізацією погано, звісно. І довго не могли зібратися після того, як пропустили першу шайбу. Ну як довго? Просто такий бліцкріг хокейний провели кременчужани, і тому там на перших парах з історії ми знаємо, що бліцкріг добре себе демонстрував. І ось кременчужани найгірше блискавичну війну провели. Три шайби закинули за півтори хвилини на екваторі першого періоду. І досить впевнену перевагу тепер мають. Чотири хвилини залишається до першого періоду. Зупиняють гру арбітри. Микульчик на підбиранні. Такий Микульчик технічний досить. Це хлопець. Білоруський легіонер. До речі, якщо я не помиляюсь, у міжсезоні навіть Херсонському Дніпру допомагав. Чи то на перегляді був, чи практику підтримував. Херсонці були не проти, я не знаю, але ось все ж. Факт залишається фактом. Тут небезпечний кидок від Кисельова щойно був, але не зміг четверту шайбу для своєї команди закинути. Передача проходить. Яка комбінація. От Кисельов просто не влучив по шайбі. Сірано на добиванні. Ні. Петленко встигає стрибнути. Такою жабкою, знаєте. У бік своїх воріт. Стрибнув за цією шайбою Петленко. Розвернувся, але ворота врятував.
Вітав. Досить швидко летить час, зупинок у нас майже немає, лише тоді, коли або голкіпери шайбу фіксують, або ж ось коли ці три голи були, тоді лише були зупинки. А так, ніяких вилучень в нашій грі поки що не було. Кидок. Не влучає в площину воріт Олеслав Грицьких. Іван Савченко. Його спроба. Впевнено грає Петленко. Толстушко жорстко кидає. Але не точно. Чергову комбінацію Іван Савченко намагався розіграти, але, можливо, саму потрібно було кидати. Іноді ось намагання зіграти красиво, комбінаційно. Втрачаються можливості для голу. Можливо, Савченко і потрібно було кидати з близької відстані, але вирішувати йому, звичайно. Вирішив він на дальню стійку віддати передачу, але захисник вчасно допоміг самому кіперу Микиті Петленку. Бачимо, втомилося трошки у нас вовки. Вже просто шайбу викидають куди далі зі своєї зони, тому що за останню лише хвилину у нас вже три прокидання зафіксовано. І не дивно, і в атаки немало ходили, і реалізація просто підводила. Бігали в атаку вовки і захищалися ще частіше, і тому очікують вже на перерву, аби привести подих, аби новими силами вийти на другу 20 хвилин. Фроленко, а його спроба трошки не встигає. Кирило Фроленко, йому під гак там свою ключку підставив Іван Роганов. Дивимося ще раз. Хоча, можливо, і не підставляв. Можливо, Фроленко не влучив просто в площину воріт. Манцисак на чеку віддавав, але не точно передачі тут. Помиляється Чуйков, один Хришпенс його обікрав, шайбу зберіг. Іде передачу назад. До кінця тут, бачу, бореться Гліб Бондарук. Ледь не прорвався. Володіло кіпера, небезпечний момент. Шабанов, це у нього друга спроба. До речі, у цьому першому періоді. Друге виходить сам на сам, на побачення з голкіпером. Ось проіграти не зміг. Бачу, між щитками хотів прокинути шайбу В'ячеславу Новицькому, але не вдалося. Роють вовки кидання, одразу ж кидок. І правильно роблять вовки, адже часу залишається на пальцях однієї руки. Можна перерахувати, скільки там часу залишилося до кінця першого періоду. 10 секунд і 4.
Чуємо сирену, сповіщав на про завершення першого періоду. Що ж, друзі, рахунок 3-0. Але ось що можна в захист Вовків сказати, що ці три шайби були пропущені після півторахвилинного нокдауну, в якому вони перебували. А вже після того, як трошки оправилися, було декілька небезпечних атак, і впевнений, таку тенденцію вони будуть намагатися подовжити і у другому періоді, тож чекаю вас на ньому обов'язково. Що ж, друзі, повернулися на лід хокеїсти, повертаємося і ми з вами. 3-0 Кременчук перемагає у Крижаних Вовків. Нагадую, матч для вас коментує Євгеній Шульмейстер. Продовжуємо. Одразу вперед кременчужани шайбу закидають, але бачимо, захисники зустрічають своїх суперників. Воронін шайбу підхоплює, за воротами він і розпочинає першу атаку другого періоду. Так, для своєї команди кидок з далекої відстані, перевіряв, чи не заснув там голкіпер, поки відпочивав у роздягальні. І Бондарук довго шайбу тримає. Віддавав передачу під постріли Лібобрусєву. Той заважали йому. Зупиняє голкіпер гру. Дворник виграє в киданні Олександра Пукса, але бачу, кримчужани шайбу собі повертають. Дмитро Орлов його потискає до борту, намагається він корпусом своїм прикрити шайбу. Корпус у нього досить потужний, фізично розвинений. Тут непогана передача на п'ятак, і ледь-ледь Орлов не відкрив рахунок у другому періоді. Дубль би зробив, ось знову небезпечно. Як в шпагат стелиться зараз Микита Ветленко, вже не вперше в цьому матчі. Вперед. Валерій Микричан нав'язує боротьбу Олександру Бойовик. Бачимо, шайбу в нього забирає Микола Дворник. На Микричана. Микричан. Пукс його притискає до борту. Дворник допомагає Микричану, але бачимо, двох також не змогли вони розрулити цю ситуацію, так би мовити, таким простим сленгом. Але тут і Пукс, бачимо, шайбу не зберіг. Як і у першому періоді, Вовки тут розпочинають непогано, атаки проводять, вдало захищаються. Остужко, підставлена ключка, там небезпечна ситуація. Мала шайба рикошетом від Аку Дмитра Сазонова залітати. Ворона віддає на Гриценка. Гриценко на Савченка. Савченко кидок. Добивання від Савченка буде? Ні. Бачимо, що там Ігор Боронило причепився до Івана Савченка, що той поворухнутися не міг. Тож кинути. Один з найкращих гравців у складі Кременчука. По воротах Петленка не зміг. Олександр Бойовик, бачимо, допомагав команді. Проходить передача? Ні. В останній момент Владислав Грицьких перехоплення робить. Там Ілля Чуйков був на дальній стійці. І мало тут дуже небезпечно. Але Чуйков, бачимо, виборює шайбу у зоні суперника. Друга передача була на п'ятак. Тут Шабанов з розвороту. Знову простріл. Ніхто ключку з партнерів не підставляє. Іван Сисак. Його спроба. І бачимо, так засіли на короткий проміжок часу. Крісті Руслана Борисенка у зоні суперника.
намагався Шабану, ще буде дати на Мікульчика, який відкривається на п'ятак, кидок, добивання. Ну, військової роботи зараз вистачає, ми це бачимо чудово, і ніяк не можуть відбитися кременчужани. Хоча у рівних складах команди перебувають, знову кидок з гострого кута. Новицький шайбу фіксує. Атака, яка від Вовків, його не закидають. Овчинников відзначається. Проходить передача від Валерія Кимирчана на Олексія Овчинникова. І все ж прошивають. Часав Новицького якось ось ці останні хвилини, так 4. Дуже невпевнено підопічні Олександра Савицького виглядають. Ніби не вони на льоду зараз перебувають. Притисли серйозно Вовки суперника. Ось бачимо один дотик Овчинникова, як чудово шайбу відправляє. Побачимо, Кирчан на дальній стінці партнера віддав, і той не підводить. Глів Боднарук, бачимо, розізлився. Одразу сам вперед шайбу пішов, але захисники свою справу роблять. Проте Бондарука знову шайба. Бондарук на партнера. Воробйов встигає шайбу на Лісіна віддати. Довга передача від Лісіна. Тарасен Гендулін не встигає на шайбу, тому що захисник суперника перший на ній. І будуть свою атаку чергову розпочинати кременчужани. Зупинка в нашому матчі. Воронін по-футбольному намагався викинути шайбу із власної зони, але Пукса, вона опинилася, кидок від Орлова, добивання. Немає закинутої шайби, натомість ще Момис Висток, який гру зупиняє. Беруть в киданнях кременчужани. Шайба на п'ятаку, але відбуваються захисники. По кидання повертається ігровий знаряд у зону Вовків. Кидок! Розрядив тут гармату Дмитро Сазонов, але ось не зміг Петленка переграти. Технічно Валерій Мкчан, бачимо, відчув свою гру після асисту на Олексія Овчинникова. І непогано, як досить технічно обійшов захисника суперників, але ось страховка у підопічні Олександра Савицького працює непогано.
Чому свисток? І є перше вилучення в нашому матчі. І воно у складі господарів. Дивимося повтор. Так, за підніжку тут Дмитро Орлов сідає на лаву. Бачу, Привалихіна він повалив. І це можливість для столичного клубу максимально близько наблизитися до суперника. І хвилини в них для цього є. І ось їх перша спроба. Воронін. Він тримався на ногах. Воронін. Швиденько гравці Вовків повертаються у власну зону, аби відробляти у захисті. Втрачаються дорогоцінні секунди. І ось ці гри 5-4 в такій боротьбі. Але тут лише можна похвалити саме кременчужан, що вони ідуть вперед, ризикують нарватися на контратаку, але ось чином зупиняють час самого народження атаку. Кріми Кульчик на Чуйкову віддав передачу. Чуйков назад по борту повертає. Відбувається кременчужан. Менше хвилини потрібно ще триматися. Чан. Помиляються Вовки, не змогли комбінацію розіграти, хоча Федосов був на п'ятаку самотній. Но у меншості Ігор Саранов, кидок, нападання немає. Але у вчорашньому матчі Сандер Матерухін за Херсонський Дніпро відзначився. Також ситуація 4-5 була і зміг він відірватися від суперника і не закинути. А ось тут нагода була Єгора Саранова. Дмитро Орлов бачимо. Ще й нас на крутому плані. Повернувся на лід. Знову п'ятьох кременчужани. Не змогли нічого небезпечного Вовки створити у зоні суперника під час своєї більшості. Не скористалися. Двома дорогоцінними хвилинами. Ось зараз є можливість. Ні, встигає. Вигає там просто повернутися. Ось тут Дмитро Орлов відпочив 2 хвилини у боксі штрафників. І на Дмитра Сазонова тут шайбу скинув. Сазонов намагається розкрутити Миколу Дворника. Сазонов шайбу. Порту віддає, але ось тут Кришпенс в ногах не встоє. Орлов, комбінація, яка і це гол. Як по книжці зараз розіграли кременчужани і повертають собі перевагу у 3 шайби 4-1. Що стосується конкретно другого періоду, то рахунок рівний 1-1. Дивимося ще раз повтор. Бачимо, в 3 вийшли на одного голкіпера кременчужани. Дмитро Орлов, Олександр Пукс. Саме він був третім, хто на дальній стійці відкривався, і Орлов на нього передачу віддав. Це 4-1. На екваторі нашого матчу кременчужани закидають 4-ту шайбу. 5-ту загалом у нашому поєдинку.
Бачимо ми, що 10 хвилин пропорі до позаду і дійсно половина матчу позаду. І ось, на мою суб'єктивну думку, непогану боротьбу лідеру чемпіонату нав'язують вовки. Навіть самі розуміють, що з таким грізним суперником теж можна грати. І це чудово видно по їхньому бажанню іти вперед і закидати, щось створювати у нападі. Бачимо, тут за піднішку когось буде покарано. Іван Савченко, так, покараний у складі кременчужан. Бачимо ми, що лише кременчужани сьогодні порушують, тому що ще жодного вилучення не було у складі вовків. Це, до речі, для них друга більшість, але ось ту меншість захищатися доводиться. Кисельов видав. Капітан кременчужан. Соломом Кіта Петленко парирує цей постріл. Ігор Сиранов. Хоча вовки виграли в киданні, бачимо, Сиранов одразу ж до борту побіг і перший на шайбі опинився. У чотирьох зараз намагаються комбінацію розіграти. Кисельові дає передачу. Повертає таки Кисельова. Тут Сиранов не зміг прикластися по шайбі, не влучає по ній. Кисельов втрачає шайбу. Лерік Чан. Один дотик з Овчинниковим. Овчинников на протилежний фланг надворника переводив. Тут Кривалихін. Доводиться, бачимо, у захисті наразі відробляти. Підбічним Руслана Борисенка, при тому, що у п'ятьох вони грають. Ось знову ж таки, ситуація ідентична першому періоду, коли багато сил було на старті. Постійно бігли в атаку. Ось тут ситуація досить могла бути критичною. Але ось зайва передача, як на мене, була зроблена. Вже не завершив свою думку. Ситуація ідентична. Сили у цій фізичній боротьбі, постійні забіги в атаку швидко витрачають вовки. І ось під кінець періоду їх вже не дуже багато залишається. І доводиться чисто у захисті відробляти. Це було помітно як перші 20 хвилин, так і зараз. Чуйков. Олександр Фукс підхоплює шайбу. Воронін, бачимо, його там пресингують. Сезонов це був, але шайбу відібрати не зміг. Шабанов. Двічі сьогодні сам на сам з голкіпером Микита Шабанов виходив, але ось переграти воротаря не зміг. Ришпенс, переведення. Оксі Ворона. Довге закидання вперед. Чуємо ми свисток. Означає він прокидання. Тимур Гриценко там вже як супермен набирав швидкість, але на таку передачу важко встигнути. Там Конор Макдевід, напевно, не встигне. Повертаються команди у зону Кременчука.
Чердак шайбу. Він є автором другого голу сьогодні. Досить такого видовищного кидок. Котленко рятує ворота. 8. Безпечно, але Сав Грицьких ледь не вицарапав собі ігровий знаряд перед п'ятаком. Піндулін віддавав на Воробйова, той відкривався. І, до речі, міг би бути і вихід сам на сам, але ось передача не проходить. Читав захисник траєкторію польоту шайби. І потрібно там було знову захищатися, але бачимо, швидко вони це роблять. І йдуть знову в атаку. Дворник закидає. Новицький у боротьбу шайбу відправляє знову. Сіранов. Незручна передача, але зміг обробити шайбу. Сіранов. Не встигає захисник за ним. Основний це був Кісільов. З гострого кута Кісільов. Петленко рятує. Шайба була за Петленком. Ні, тут, звичайно, зараховано голу вже не буде, адже після свистка у кидок. Радіють трибуни, звичайно, але, напевно, вболівальники саме розуміють, що є після свистка у кидок, звичайно ж, голу тут немає. Ось ще раз цей намагаються тут прошити, найкраще це слово саме підходить цього епізоду Кисельов голкіпера. Але шайба все ж лінію воріт не перетнула. Ставляють ключку на п'ятаку. Небезпечно досить було. Тут Дмитро Орлов на п'ятаку якраз і перебував. Кисельов. Довга передача від нього. І Бондарук втрачає шайбу під пресингом. І це змога зміну ланок провести. Яном. Бондарук вривається до суперника. Сам іде вперед і проходить всіх захисників. Кидок. Петленко. Останній рубіж. І відбуває атаку. Ліба Бондарука. Ячуйков. З розвороту кидок. Принаймні спроба така. Продовжується поєдинок. Небезпечно. Пукс закидає. 5-1. Снайперський постріл від Олександра Пукса. Збільшує перевагу Кременчука до 4 шайб. І вперше в нашому матчі така перевага. Максимум була у 3 шайби. Давалося навіть Вовкам скоротити до 2 на початку цього періоду. Але ось зараз кременчужани знову вже впевнено себе почувають завдяки цьому пострілу, який нам демонструють режисери трансляції. Петленко тут безсилий був, це по його погляду також було видно. Всі це також розуміють, тому що ідеально стріляв у цій ситуації Олександр Пукс. За 5 хвилин до кінця цього періоду закидає він. 5 хвилин залишалося, п'яту шайбу закидає. Воробйов коплює.
Скік передача непогана. Та все ж там Віктор Кульченко не дістався до шайби. Тимур Чердак. Кульченко віддавав, але ось не порозумілися Чердак і Кульченко. Петленко допомагає своїм товаришам. Піде шайбу до борту. Але бачимо, тут кримчужани не дають вокам залишити власну зону. Гриценко. Грицьких. Дає на партнера. Намагається стягнути на собі захисників суперника кримчужани. Але бачимо, шайбу все ж втрачають. Сан Лісі. Савом Грицьких. Синій лінії штовхаються. Тут у нас вже і до бійки справа доходить. Воробйов. Штовхався з Грицьких. І вправляється Грицьких. Змінилось за оцей удар ключкою. І отримує покарання. Ми витримали нерви у Владислава Грицьких після цього падіння. І на 2 хвилини в черговий раз кримчужани залишаються у меншості. Поки що жодною своєю більшістю не скористалися вовки, хоча вже достатньо було їх в їхньому розпорядженні, адже вони якраз таки не разу ще не вилучалися. Вовки дисципліновано грають цей матч. Кидок з близької відстані. Як Петленко рятує? Де скільки вже сейвів було у цього хлопця? Чудових сейвів протягом цього поєдинку. І ось всі ці пропущені шайби, чесно кажучи, на мою суб'єктивну думку, його вини у жодній з них немає. Ось, наприклад, тут Ігор Саранов закидає, і це 9. Таке витягнути, ну просто дуже непросто. Ось така тавтологія, але вона тут умісна. 6-1. Вже прірва серйозно вимальовується між колективами. Над пасткою Микити Петленка бачимо, шайба проходить. У меншості. Саранов закидає. Якщо я не помиляюсь, друга шайба у меншості для кримчужан у цьому матчі. Ось це чудово демонструє гру у більшості київської команди. Тобто дуже добре знає, хто що потрібен, хто що повинен робити в таких ситуаціях. На плечі голкіпера. Відповідно лягає відповідальність в такі моменти. Це дубль для Єгора Саранова. В першому періоді він також відзначився і, до речі, також закинув 3-ю шайбу. І ось 3-й гол у 2-му періоді також на його рахунку. Менше 2 хвилин залишається на до кінця матчу. І перше вилучення ми бачили у складі вовків. Сергій Микульчик не зміг обіграти В'ячеслава Новицького. Орлов. Скидання. І тут закидають знову кримчужани. Робить це Дмитро Созонов. Друга шайба в цьому матчі.
Перше він закинув у цьому ж періоді. Але зараз черговий раз закидає. І 7-1. 7-1. Воробйов встигає дати передачу. Ось на ударну позицію Вовки вийти не змогли. На швидкості у зону суперника входять кременчужани. Віддав Чердак передачу на Гриценка, той одразу з ходу кидає. Остушко зберігає шайбу. Ворона віддає на Костушка. Костушко, кидок, не точно. Гриценко по борту на Чердака. Але шайба пролетіла далі, опинилася Олексія Ворони. Ворона синю лінію. І бачимо, як ключку вдало підставляє Олексія Ворона після накидання Всеволода Толстушка. Така комбінація. Одразу після передачі пішов на п'ятак Олексій Ворона. Побачив, що нікого захисників там немає, ніхто його не криє. І спокійно ключку підставляє і там на протиході ловить Микиту Петленка. І 8-1. Гаглі Бондарук протиснути шайбу на Кисельова. Передача була на дальню стійку, але Ілля Бобрусєв не зміг шайбу переправити у ворота. Обробити шайбу не зміг. І ситуація. Тут же Микола Кисельов намагається накрутити суперників, але сирена йому не дає цього зробити, адже означає вона, що завершується у нас друга 20-ти хвилинка. Завершується з рахунком 8-1. Рахунок вже виглядає розгромним і коли навіть і сил вже не так багато, важко уявити, як Вовки зможуть повернутися у гру. Але все одно я чекаю вас обов'язково на третьому періоді, тому що підопічні Руслана Борисенка демонструють гідний характер. І обов'язково будуть боротися і в наступному періоді. Тож, друзі, залишайтеся з нами. Тож, друзі, повертаємося ми одразу небезпечний момент від кременчужан. Гліб Бондарук кидає, але лягає під шайбу Сергій Михульчик. Атака продовжується і закидають. Микола Кисельов відзначається. І 9-1 стає рахунок вже на першій хвилині третього періоду. Розгромний рахунок після голу Крижних Вовків, коли вони скоротили до двох шайб відставання на початку другого періоду. 1-3 став рахунок. Щось попила команда Руслана Борисенка. І ось відгук, відголосок досі лунає в повітрі. І ось ці закинуті шайбі Миколи Кисельова. 9-1. Бачимо, одразу з ходу кидає. Далі 9 Микола Кисельов.
капітан кременчуцької дружини. Орлов. Орлов вирішив продемонструвати свої здібності. На дальню стійку накидає. Не про сезон перебували, але не встигає на шайбу. Дання за оками Гребуронило. Його виграв, але там до борту жорстко з ним зіграли, навіть ключку втратив Гребуронило, а атака від кременчужан продовжується. Кришпенс гвинтотик на Орлова повернув, Орлов шайбою, думає, що з нею робити далі. У більшості, до речі, зараз перебувають на льоду кременчужани. Дача Орлова. Там встигає Воробйов ключку підставити. Ось шайба зону луків не залишає. Олександр Фукс. Орлова шайба. Підок Орлова. Пов стійку пролітає. Ігровий знаряд. Фукс проходить передача. І тут технічно Орлов хотів переграти голкіпера. До речі, Максим Дуе наразі на воротах. Бачимо, на третій період саме він вийшов. Підок. І шайба лід залишає. Бондарук. Також хлопець швидкий, але ось Ільчук кого бити не зміг. Сиранов хет-трик може зробити, але не встигає Федосов. Де йому відзначитися? Док. Залишає шайбаліт. Це постріл Вилі Побрусєва, захисника Кременчука. Ну і зміну ланок проводить Олександр Савицький. Всього Толстушко бачимо, з'являється на льоду. Представник третьої ланки. Третя п'ятірка зараз. Ось Тимур Гриценко на вкиданні. Він його виграє. І здалося, що Толстушко встигає до шайби. Але здалося йому такий фактувальний випад простелитися, аби принаймні обробити шайбу. Але ось зберегти її у зоні суперника не вдалося. Валерій Кричан, автор асиста. Сьогоднішнього поєдинку, дивіться, зміг він віраж такий зробити, випередити Тимура Гриценка. Тимур Гриценко навіть спілкується з кимось товаришем по команді, незадоволений він діями у захисті, адже дали проскочити по флангу Валерію Мкчану і зміститися так в центр. І віражі корпусом шайбу прикрив Валерій. Близької відстані розстрілював В'ячеслава Новицького, та закинути не вдалося.
Мужик з розвороту кидав. Шебер кошетом вилітає за межу зони. Чука. Кученко. Партнера. Підок Тютченка, не зміг він підняти шайбу. Потім її вибили з-під його гаку. Савченко. Самоліс на нього пресингує. На шайбу забрати не дається. Видно вже, що важко дуже фізично Вовкам. Самоліс не зміг навіть посунути Івана Савченка. Тютченко кружляє в зоні суперника. Воробйов за це його покарав. Ситуацію у власній зоні пішов вперед сам Лячуков. Док. Безпечно. Не сподобалося Олександру Бойову і Шапанова, але швидко опанував емоції. До чогось більшого, ніж штовханина, справа не дійшла. Рано виграє вкидання. І парашутик довгий вперед. Віліп Бондарук намагався зачепитися за шайбу, але не вдалося. Федосов вперед пас. Перехоплення. І Микола Дворник приймає шайбу. На Федосов йде. Федосов перевіряє голкіпера з центру. Ігрового майданчику шабу відправляє у площину воріт. Але у площині воріт В'ячеслав Новицький. Серанов. Зберіг шайбу. Зик. Небезпечно. Перепрошую, Арсен Гіндулін це був, не Євген Зик. Його спроба була переграти В'ячеслава Новицького. Дані на Сисака пас був. Сисак віддав на Гіндуліна. Воробйов біля шайби, але Грицьких його притис. Гриценко допомагає. Грицьких, але тут бачимо, Гіндулін підключається також. На допомогу вже своєму партнерові. Мало зупинок поки що у третьому періоді. Мельячуков. Чуков з гострого кута. Вирішив кидати Арсен Гіндулін. Кульчик. Подвійний пульт.
Кучик вимушає побачити партнера. Віддає на Федосова. Федосов кидок. Там Шабалов на п'ятаку, але намертво фіксує шайбу в своїй пасті. Новицький. Іван Савченко. Так, шайба привалися. Ну, всі її винести, але знову ж таки перехоплення чергове. Знову Савченко вже на протилежному фланзі. Цей кремезний форвард перебуває. Бачимо, вже обидві команди втомилися. Вже нема такого жорсткого контролю шайби, як з боку одних, так і інших. Браку стало набагато більше, ось комбінація. Але голом вона не завершується. Чергова помилка. Док. Дове в гру вступає. Прийшла його передача на Тимура Гриценка. Гриценко в центр. Торлов. Ми бачимо кидок Пукса. Максим Дуе команду рятує. Орлов. Витискають його. Від зони. Сандр Бойових. Проходить передача. Орлов довго тягне ігровий знаряд. Букс помиляється, ключку захисника влучає. Бондарук. Шайба перед воротами. Ходить, але Кучку ніхто не підставляє. Кидок з близької відстані від Кисельова. Але відбиває, відбиває. Сімдуе. Кисельов. Діва Бондарука. Ну то шайба зривається з-під гаку і могло бути небезпечно, але Лічікова вже швидкість не та, що на початку гри. Кульчик. Сам собі кидає шайбу на хід від борту, скидав на центр, там ключкою підставляв Новицький, але небезпечно відлітав вона до Шабанова. Шабанов Микита. Витрачає гру знаряд. Бондарук. Типу у нього шайбу, та все одно Шабанов її собі повертає. Дворник. Підок. Але
за підніжку. Буде покарано. Гравця Кременчука, Ілю Бобрусєва. 2 хвилини. У більшості будуть вовки. Микола Дворник. Рішив сам кидати, небезпечно. І тут не щастить Привалихіну. А міг відзначитися закинутою шайбою. Порожні ворота були, але шайба вже в мінусовому куті була. Леремчан проходить його пас діагональний, але ось ця вже передача не проходить. Це було Кусушко, робить перехоплення, йде вперед, передача в центр, набування Олексія Ворона буде. Ні, все ж до пострілу справа не доходить. І відповідь вовків. Мікчан. Не закидається ситуація. Автор асисту. Єдиного голу вовків у цьому поєдинку. Зик у борту. Горлушко. Далеко шайбу викидає. Ігор Боронило. А партнера Руслан Лісін. Повертає Боронило шайбу. Порушують правила на Владиславі Воробйові. Січка така. З боку Йоганна Роганова. Воронін. Шайба в зоні Кременчука. Кидок. І непогано приклався по шайбі Воронін. Але Новицький цьому поєдинку заряджає своїх товаришів впевненістю. Він же сам грає дуже надійно. Орлушко. Розкрутив щойно суперника Олександр. Ну, завершилася одна більшість у вовків, розпочалася інша. Але ось це вже, напевно, я не знаю. Здається, ось 9-1 рахунок. І судячи з логіки, може з'явитися думка, що саме вовки дуже багато разів вилучалися, але ні. Вилучення вовків було від сили 2 рази, в той час як кременчужани разів з 10, напевно, вилучалися. І бачимо, жодного разу вовки не реалізували більшість. Жодного. А ось кременчужани навіть у меншості закидали. Thank you.
Динамі дав пас на правий фланг. Тут одразу переведення по борту, але чому свисток? Високо піднята клічка. Валерій Мікчан не згодний з цим рішенням. Але все одно йде відпочивати на 2 хвилини. Дворник набирає швидкість, проходить одного суперника, іншого, і вриваються вовки у зону суперника. Кидок. Після рикошету шайба у борт влітає, рикошетом потрапляє, бачимо, вже нога Дмитра Орлова. Кидок, і хотів обіграти голкіпера, але не визначається Орлов у цій ситуації. Ще 4-4. 13 секунд будуть грати команди, а потім хвилина 20 буде у кременчужан. Аби відзначитися у більшості. Не дуже часто були вони у більшості протягом цього матчу, але це не заважало, як бачимо, закинути 9 шайб. Воробйов. Воробйов на льоду. Боляче йому, але мені здається, тут ще й втома дається в знаки. Ось епізод Дмитра Орлова. Ну, тут насправді Максим Дубе впевнено зіграв. Там важко було якось реалізувати свою можливість. А ось тут вже бачимо, Дим Кришпенс отримає покарання. Щойно я сказав, що кременчужан буде більшість, якої вже так давно не було, і ось тут вони в черговий раз порушують. Не потрібні вилучення проти команди з верхньої трійки. Небезпечно так гратися, насправді. Але я впевнений, що Олександр Савицький поговорить зі своїми підопічними. Іван Роганов залишив шайбу на партнера. Іван Савченко набирає хід. Тимур Гриценко. На Савченка хотів скинути, але Іван Сисак перехоплення робить. На Вороніна віддає шайбу і Воронін розпочинає атаку. Чинников, його кидок, добивання буде від дворника. Дворник вже як може кидає, але не вдається йому акцентовано розрядити гармату. Якщо кажуть, зовнішню сторону ключки кидав, це непросто. Хвилини залишається відіграти нашому матчі. 9-1 рахунок, вже зрозуміло, хто 3 очки переможні забирає до свого активу. Але ось шайбу закинути, чому б і ні, Євгеній Зик. У стійку проходить ігровий знаряд, Воробйов підключається. Напевно, з усіх гравців Крижаноковків більше сил залишилося саме Воробйова, адже саме активний наразі він.
покупці ні оліні. Таці кременчужани. Хочуть вони для естетики 10-ту шайбу закинути. Було до цього поєдинку не без 8 закинутих шайб. Зараз вже 137. Кульчик, ось яка комбінація від Вовків, і Чуйков не закидає в унісон сиреною. А могло бути дуже гарно, такий трикутник розіграли Вовки під завісу цього поєдинку. З полегшенням видихнули трибуни. 9-1 перемагає Кременчук, здобуває чергові 3 очки. Нагадую, лідер турнірної таблиці наразі підопічний Олександра Савицького. І буду з вами прощатися. Матч для вас коментував Євгеній Шульмейстер. Любіть та дивіться хокей разом з «Ікспортом».